закрытого заседания Крымского районного суда завершился открытым. Слушается криминальное провадження за обвинуваченням Скорузії Фоби Турнікеєвича, вчиненим злочином, який передбачено в частині 1 статті 185, частині 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Судочинство ведеться українською мовою, відбувається фіксація судового засідання технічними засобами. Судове засідання з'явився прокурор, з'явився обвинувачений, з'явився захисник обвинуваченого. Також з'явилися свідки Нестеренко, Косяк, Білобров, Конопрієнко. Не з'явилися свідки Воловенко, Дринь. Також не з'явився представник потерпілої особи Конопрієнко. Значить, повідомляю учасникам процесу, що на адресу Кривицького районного суду надійшла письмова заява 1.12.2015 року журналіста про надання дозволу на відеозйомку в судовому засіданні, в якій журналіст просить суд надати дозвіл на проведення відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду вищезазначеної справи журналістом всеукраїнського суспільно-політичного журналу «Євронуа.Інфо». Значить, журналіст, кстати, були надані вам під час попереднього судового засідання, так? Під час попереднього. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим ви подали дані клопотання? Ну, що це резонанс великий, і сталося це в усій Київській області, ці дані, всі крадіжки, ну і людям це треба показати, як ведеться судовий процес і яке покарання понесе даний підозрюваний. Прокурор, ваша думка щодо клопотання? Не розсуд, терпіли, як ви? Не проти. Не проти? А обвинувачувані? Я був. А, обвинувачені питання. Зв'язку з чим ви були? Ну, я не хочу просто обобщать, ну, чтоб все смотрели, ну, не знаю. Ну как, все смотрели? Ну, показывали на всю страну, на всю страну. Зачем? Это простая кража показывать, не знаю, по телевизору там. Я же не убил человека, правильно? Суд засудив Скорузію Фоби Турнікеєвича визнати винним вчиненням злочину, яке передбачено частиною 1 статті 185 ЦК України, як зумисні протиправні дії, які виразили таємне викрадення чужого майна крадіжка, призначити покарання в виді 3 років позбавлення волі. Відповідно до вимог статті 75 ЦК України заслуженого Скорузію Фоби Турнікеєвича змінити відбування покарання, призначивши йому випробування зі спрямованим строком на 3 роки. В порядку пунктів 2, 3, 4 статті 76 КК України покласти на заслуженого Скорузію Фоби Турнікеєвича обов'язки. Не виїжджати за межі України на постійне місце проживання без дозволу кримінальної виконавчої інспекції. Повідомляти органи кримінальної виконавчої інспекції про зміну місця проживання, роботи та навчання. Періодично з'являтися для реєстрації в органи кримінальної виконавчої інспекції. Доказів залишити на зберіганні при матеріалах кримінального провадження. Автомобіль Opel моделі Astra чорного кольору 2007 року випуску, реєстраційний номер ВВ7568АЕХ, який зберігається на площадці тимчасового тримання, передати за належності власнику Корешвірі Марині Лорікіну. Скорузію Фоби Турнікеєвича визнати невинуватим вчинення злочину, який передбачено частиною 2 статті 185 КК України, та виправдати його. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Київської області протягом 30 днів дня проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Карлицький районний суд. Обвинувачений та прокурор копії вироку на підставі частини 6 статті 376 КПК України вручити негайно після його проголошення. Учасники судового провадження мають право на підставі частини 6 статті 366 КПК України отримати в суді копію вироку. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні. Обвинувачений зрозумілий вирок? Ви маєте право ознайомити журналом запису судового засідання технічними записами. Зрозуміло? Чекайте в коридорі і на вирок. Oh,
Дверь на слабый заперта замочек. Вор открыть ее ужасно хочет. Вор замочек открывает, тихо-тихо чаю наливает. Тихо-тихо смотрит, что не так лежит. Бедолагам надо жить, надо, надо, надо жить, припевая. Коли у вас виник умысел на крадіжку із даного автомобіля? Когда хозяин вышел с машины, не закрыл дверь. Это машина. Вы бачили фотофіло, як він вийшов з машини? Ну да, видел. И вас в цей час закрив дверки и не закрив її, так? Да. И у вас в цей час виник умысел, так? Ну да. А у вас виник умысел на крадіжку чого? Чи будь-чого? Та ну, не знаю, будь-чого, да. Будь-чого. Я ж не знав, що там лежить. Ну, ви підійшли, до якої дверки підійшли? З руля сторони. З водійської сторони? Так. Ви цю дверку відкривали? Так. Ви були голіруч, а на вас були перчатки? Перчатки. Чи ви взагалі? Ви одну перчатку вділи чи дві? Ні, два. Дві перчатки. В зв'язку з чим ви вділи перчатки? 8.08. На дворі яка? Знаю, ну, що яка температура була? Ну почему температура? А дело потому, что чтобы отпечатки не оставить. Приходили ви до машини, то з якою метою ви вділи ці перчатки? Ну, щоб отпечаток не було на машині. А звідки ви знаєте, що діти перчатки, якщо будуть знищити? А хто цього не знає? Зрозуміло.